100 тисяч євро на реалізацію проєкту від уряду Німеччини. Прилуки працюють з міжнародними грантодавцями. 28 грудня відбулася чергова онлайн-зустріч робочої групи міської ради з експертами проєкту ГІС. В рамках реалізації проєкту просування енергоефективності та імплементації директиви Європейського Союзу про енергоефективність в Україні при міській раді створена робоча група, яка займається реалізацією проєкту, будівництво сонячної електростанції для власного споживання електричної енергії комунальним підприємством «Прилуки тепловодопостачання» на 130 кВт. Робоча група складається з 9 членів. Це представники управління житлово-комунального господарства, міської ради та працівники комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». В ході зустрічі обговорили декілька питань. Перше сьогодні обсудилося питання проведення закупівель на ті кошти, які будуть надані грантодавцям. Закупівля буде відбуватися як відповідно до постанови 1178 про здійснення державних закупівель, так і по правилам ГІС. Отримані відповідні роз'яснення працівниками підприємства, які будуть проводити цю процедуру. В січні фахівці «Прилуки тепловодопостачання» розпочнуть процедуру тендерних закупівель для виготовлення проєктно-кошторисної документації. Це необхідно для реалізації ініціативи. Після виготовлення проєктно-кошторисної документації буде розпочата процедура на безпосередньо проведення робіт з будівництва. Нагадаємо, працівники комунального підприємства постійно працюють над залученням донорських коштів. Лише за поточний рік підприємство отримало від грантодавців обладнання на загальну суму понад 17 мільйонів гривень. І в 2024 році «Прилуки тепловодопостачання» розпочнуть реалізацію проєкту зі встановлення сонячних панелей на очисних спорудах номер 2.